день. Весь період, він цілий рік, вони фактично стоять на сохраненні. Їх практично... Виноградний сок із самою ягідкою, тут такі маленькі дирочки, воно паде мені сюди у цю бадю. А самою зеленою річечка через дирочки маленькі не може пролізти туди всередину. І їх там, блин, моле і викидає, і просто виплювує сюди в цю. Прейш, ви знаєте, прейш такий принцип. Потихеньку зажимаєте, воно все. Тут трошки другий принцип зроблений. Я рахую, що цей принцип на сьогоднішній день один із найкращих, тому що сильно плотно видавлює виноград, особливо колір видавлює із шкурки. Ну, я засипаю сюди, потім вибираю мізгу сюди, ставлю, значить, і у мене є такі дощечки от зверху, запакував сюди там 5-6 відер, поставив зверху, закрив. І в мене є така штука, як от такий донкратчик, в мене величкий. Набагато, машину піднімати і що, да? Набагато, ні, він зроблений для чого. Значить, я поставив цю штуку уже знизу, коли, от сюди, от. І починаю цим донкратиком акуратно, от так, чик-чик. Значить, донкрат упирається в цю перемичку, сюди наверх, і мусить давити туди вниз. І він вижимає, от він, ну, 20-тонний донкрат фактично, невеличка штука, но, чи що хочу казати, дуже удобна штука, тому що легко. Не треба там надриватися, не треба ломиками великими крутити. Ну, я за дерев'яну бочку, я нічого не маю проти, просто на сьогоднішній день я поки що працюю із такими бочками. Так, тобі так зручніше? Так, мені так зручніше, тим більше піщева пластмаса, я рахую, що там нічого поганого нема, тому що цю бочку можна елементарно так відмити, вона така всередині чиста, якісна, що вона не дає ніякого запаху лишнього виноградові. От чули ти десь такі вираження, що чути бочку, наприклад, у вінору. От у цьому такого не може бути. От є така штука, удобніша, апарат. Значить, бутилочки такі продаються вже на сьогоднішній день тут рядом у нас в магазині. Вони недорогі, приблизно 7-8 гривень така бутилочка. Чиста, прекрасна корочка, так же само все вже приготовлено у нас у виноградові для виноробів. Лиш робити. Вино наливається у бутилочку. По уровню ставиться цей апарат, корочка зверху, і дуже удобна штука, дуже легко, удобно. Любу бутилочку я закоркував легким нажатием руки, як це каже, і корочка там є внутрі. А тепер лише штопором можна. Тільки штопором. І ви собі отдельно поставили на полочку, і воно вже для вас все хранить. Я просто забув за нього, хоч... Перескакує. Вернувся ще раз. Золоту. Ну, я беру вже декілька разів був на конкурсі виноградарів, виноробів у нас виноградові. Які винагороди получав? Один раз получив друге місце на одному конкурсі. І це в нас ізобельні вина. Значить, другий раз на другому конкурсі получив був перше місце, так же само за ізобельні вина. Ну і теперішній фестиваль, який відбувся буквально в неділю, отримав зразу 3 медалі. Це перше місце за ізобельні вина в ізобельній номінації. Перше місце Ізабела так само прийняла. Значить, Ізабела вино прийняло третє місце. Третє місце – це медаль, так само за третє місце. От, получилося. Значить, і отримав іще медаль за друге місце червоні вина. Червоні європейські вина. Я думав, що виграю там якесь місце, але що зразу 3 номінації мені присвоять, це не ожидав. Ну, я виробляю особливо вино для себе, для своїх друзів. Під реалізацію практично нема, ну, десь около 1000, трошки більше, ніж 1000 літрів. Фестиваль допомагає чим? Фестиваль допомагає тим, що можна оприділити дійсно, наскільки воно получається якісним. Тому що кожна людина для себе зробить якісне вино, але тут оцінює вже твоє вино дегустаційна комісія. Там є, не знаю, 10 чоловік чи скільки сідають от за такий стіл, вони куштують без фамілії, без імені, тільки марка вина і вкус. Вони сидять, дегустують. І як я чув, що цей фестиваль був дуже складний для них, вони дуже там довго вибирали, перебирали, що, кому які медалі назначити. Значить, є в нас багато виноградів і хорошого вина. Тільки треба людям показувати його, виносити на цій комісії і давати на дегустацію. Я виставляв свої вина
від міста Виноградова. Дуже хочу, щоб наше Виноградово, кажу, розчинювалося, ну, більше, розвивалося більше іменно в цій отраслі. Дещо не так зроблено було, щоб наші виноградарі були. От кажуть, на сьогодні, ну тепер на фестивалі кажуть, якби не було вже Мукачева Берегова, та і не було б зараз фестивалю. Добре, що їх пригласили. Хоча я противник цього, я завжди кажу, що виноградівські мають першу очередь бути на фестивалі Виноградова, виноградівські винороби. Не треба йти навіть на верхушку.